І ще одна автопригода трапилась в Мукачеві. На вулиці Пряшівській перевернувся Mercedes-Benz. Постраждалих немає, водій вантажівки відмовився говорити на камеру, але зазначив, що правоохоронці склали на нього протокол, в якому зазначили, що ДТП сталося в результаті перевищення ним швидкості. Очевидці ж стверджують, що аварія трапилась внаслідок виїзду на зустрічну смугу іншого автомобіля, власник якого втік з місця транспортної пригоди. Ранку пів п'ятої виїжджали з складу. На берег виїхала машина, встречно побачила. Від лобового відкидня уходила вліво, вкотила в обочину і вийшло на бік, перевернулася, збила стовба. Ну, водій того, що нарушив, утік. Не зупинився, утік. Свідки аварії кажуть, що значно перевищив швидкість автомобіль, що виїхав на зустріч. Подивіться, скільки як він мав летіти, щоб стільки тормозного шляху проїхати на машину. Були тут правоохоронці і вони не застали того чоловіка? Ні, там вже не було нікого, так він навіть не зупинився, поїхав. Варто додати, що ця ділянка автошляху є аварійно небезпечною. Тут часто трапляються ДТП. Це й не дивно, ні розмітки, ні відбійників, та й водії часто ігнорують правила дорожнього руху, зокрема перевищують швидкість.